16 година за київським часом. Ми розпочинаємо наш перший вебінар у цьому календарному році, у 2017 році. І починаємо ми наші вебінари цього року з такої, на наш погляд, досить актуальної проблеми, з досить актуального питання, а саме, які є типові проблеми, з якими стикаються і вчителі, і учні на уроках англійської мови у середній школі, починаючи з 5 класу. Сьогодні ми трошечки змінимо формат нашого вебінару. У нас активним є чат-бокс. Ми будемо дивитися коротенькі відео. Моїм першим питанням до вас буде ось яке. Вчителів англійської мови, в якій би країні вони не працювали, за яким би навчальним підручником вони не працювали, вони мають дещо спільне між собою. І це цією спільною рисою є ті проблеми або challenges, з якими стикається майже кожен вчитель, який працює в середній ланці. Я прошу вас подумати і коротенько будь-якою мовою надрукувати у чат-боксі, які проблеми для вас є під час навчання у середній школі, у п'ятих, у шостих, у сьомих, мабуть, навіть у восьмих класах. Так, у нас є перші відповіді, дійсно. Немає інтересу, немає мотивації, небажання робити домашні завдання, великі групи учнів, так, коли це загальноосвітня школа і клас не розподіляється на групи. Погана поведінка теж це проблема. Швидкість сприйняття, дякую, Олено. Робота з лексикою, технічне забезпечення, низький рівень підготовки учнів взагалі, навчання писемного мовлення. Тетяна ще дуже важливу річ надрукувала, це змішані групи, тобто у нас немає такого, що учні в групі мають однаковий рівень підготовленості і однакові навчальні можливості, тобто ми навчаємо mixed ability groups. Мала кількість годин. Так, дякую. Дякую вам велике за ваші відповіді. Отже, підсумуємо. Перша проблема, і вона не є унікальною проблемою тільки для нашої країни, це проблема, яка присутня всюди, коли ми говоримо про навчання підлітків, це відсутність мотивації, відсутність інтересу і, як наслідок, небажання вчитися. Ще однією проблемою, особливо в тих країнах, де обов'язковим є кінцевий іспит з іноземної мови, і Україна також є такою країною, де учні мають складати ЗНО або ДПА, це необхідність складати ось ті самі тести, і хочемо ми цього чи ні, але це давить на нас, і ми багато уваги на уроках приділяємо саме підготовці до цих тестів, забуваючи про те, що англійська мова не обмежується виключно підготовкою до тестів. Ще однією проблемою, яку наразі ще не згадували, ми з вами навчаємо покоління дітей, яке відоме як digital natives. Тобто це діти, які не знають світу без інтернету, без комп'ютерів, без планшетів, без мобільних телефонів, смартфонів і так далі. Більшість з нас, вчителів, ми не є digital natives, ми digital immigrants. Тобто ми пам'ятаємо ще часи, коли не було комп'ютерів, не було інтернетів, ми знаємо, що таке бібліотека, що таке робота з паперовими джерелами інформації. Учні, яких ми навчаємо, цього, на превеликий жаль, а можливо і не на жаль, не знають. І це теж є проблемою. Mixed abilities – це ви вже
вказували як проблему. І також ще є проблема, це низький рівень підготовленості учнів, а саме учні не вміють самостійно здобувати знання. Або навіть якщо вміють, то ліняться це робити. Для того, щоб довести, що це не є унікальними проблемами, я пропоную подивитися дуже коротеньке відео з найголовнішою подією в житті вчителів англійської мови в усьому світі. Це конференція ITEFL, де вчителі з різних країн діляться своїми думками щодо проблем навчання підлітків у сучасному світі. Today, we're at ITEFL to talk to teachers from around the world about their professional development and to get some first-hand advice on how to deal with the different challenges that teachers face today. What's the hardest thing about being a teacher? The hardest thing is probably also the most exciting thing, which is that no two groups are ever alike. In fact, the same group is never alike on any two given occasions. So I think that's simultaneously the most interesting thing and also the most challenging thing. The hardest thing, of course, is the first years, because from the theory to the practice is totally different. Knowing whether you're making an impact. You go in there, you have an aim, you have a goal, but whether you can achieve that and whether the students go away and take anything from it is a whole other game. I think often it's the workload, like in a developing country, and Ecuador I still count as a developing country, it's the extremely high workload. I think probably the hardest thing about being a teacher is obviously the demands of planning and making sure that you're going to give the students what they want. And it's always individual. For me, the hardest thing is to have my students motivated. Motivation is a very hard thing too. I think keeping things fresh and interesting, especially if you've been teaching for a while, trying to get new ideas and keeping it, yeah, getting the energy levels high, that's difficult. Ті, хто має добрий інтернет-зв'язок, змогли повністю подивитися відео. Я бачу ваші коментарі. Якщо відео переривається або підвисає, це означає, що не досить потужний інтернет-зв'язок на вашому комп'ютері. Але вчителі, яких ви бачили на відео, вони згадують саме ті ж проблеми, про які ви вказали. Це mixed abilities, це відсутність мотивації. Це вимога до паперів, до підготовки до кожного уроку, коли дві групи у паралелі абсолютно не є однаковими. Хочу навести таку цитату. Гарний вчитель – це людина, яка завжди щось адаптує. І це ще одна проблема, про яку ми не згадали у попередній бесіді. Ця проблема полягає у підборі додаткових матеріалів. Справа в тому, що за яким би підручником ми не працювали, ми завжди його адаптуємо під себе. І причин може бути загалом дві. Або ми задоволені тим підручником, який ми обрали для своїх учнів, і нам просто хочеться чимось доповнити наші уроки, або урізноманітнити, або у нас просто більш сильна група і хочеться дати їм ще щось, крім того, що міститься у підручнику. Або другою причиною є незадоволеність тим підручником, за яким працює вчитель та учні, і тоді вчитель просто змушений шукати додаткові матеріали. І ось саме у підборі додаткових матеріалів полягає ще одна проблема, яка постає перед вчителями. А саме,
Ці додаткові матеріали, які вчитель підбирає, вони просто можуть не співпадати і не відповідати головній меті основного навчального курсу. Додаткові матеріали, їх безліч, і цього матеріалу, який підбирає вчитель, його набагато більше, ніж дозволяє час уроку. А якщо ми говоримо про викладання у загальноосвітній школі, то 2 години на тиждень, і просто неможливо всі додаткові матеріали використати за такий короткий час. Ще однією проблемою може бути те, що ось той додатковий матеріал, який вчитель підібрав, і який вчителю сподобався, цей матеріал може не відповідати або віковій групі учнів, або їхньому рівню. Бо ми з вами розуміємо, що, наприклад, рівень A2, рівень A2 – це може бути рівень як для підлітків, так і для дорослих, так і для молодших школярів, які є сильними учнями, в них теж може бути рівень А2. Але з точки зору змісту цього матеріалу, це різні матеріали, і не можна, скажімо, у 5 класі, якщо ви хочете матеріал рівня А2, давати такий, який за змістом на дорослу аудиторію. Про ці та інші проблеми ми сьогодні з вами будемо розмовляти, і сьогодні ми намагатимемося подивитися, як ці проблеми, про які ми згадали, можна вирішити за допомогою навчального підручника Макмілан, який називається Gateway, це друге видання цього підручнику, він з'явився менш ніж рік тому, він має гриф Міністерства освіти і науки, він дозволений до використання у навчальних закладах України. І також нагадую, що і календарне планування також до нього є, воно розміщено для завантаження на нашому сайті. Отже, давайте подивимося на цей малюнок. Досить знайома ситуація. Скільки б ми не говорили з вами про сучасні технології, сучасну методику, ми досить часто бачимо ось таку картину. Учні перевантажені домашнім завданням. Причина не є новою. Кожен вчитель-предметник вважає, що саме його предмет є найважливішим. І це нормально, і це правильно. А оскільки ми вважаємо, що наш предмет найважливіший, ми намагаємося дати якомога більше своїм учням для їхньої самостійної роботи. Тобто ми задаємо багато домашніх завдань. Ми хочемо, щоб їхні результати були високими. Проте ми забуваємо, що окрім виконання домашніх завдань, які задають вчителі в школі, учень має ще купу справ. Як результат, навіть найстаранніший учень, який виконує все, що йому задають по всіх навчальних предметах, на певному етапі він втомлюється. Він починає досить формально виконувати домашні завдання, які ми йому даємо. І як результат, начебто домашня робота виконана, але в голові в такого учня нічого не залишилося. З іншого боку, ми бачимо ось таку картину. Адже на такі речі в наших учнів завжди є час, сили і інтерес. Тобто, в свій вільний час учні-залюбки, навіть якщо вони дуже стомлені, роблять саме те, що відповідає їхнім інтересам. І ви бачите, з підлітками, як і завжди, мотивація є ключем до всього. Наша перша проблема – це відсутність мотивації, відсутність або низький рівень інтересу. Я пропоную вам зараз подумати і дуже швидко в чат-боксі надрукувати 3 теми, які, на ваш погляд, будуть цікавими вашим учням. 3 теми, які
точно будуть цікавими вашим учням-підліткам, за якими вони залюбки будуть працювати, вивчати лексику, читати тексти, розмовляти, писати якісь листи, повідомлення. Так, IT technologies, технології, все те, що стосується їхнього світу, різні гаджети, інтернет, буде їм цікаво. Так, Юлія пише три теми: teenagers, sports, internet. Дійсно, підлітки, залюбки будуть розмовляти і читати про підлітків. Музика, комп'ютери, хобі. Субкультури, так, музика, кіно, подорожі. У нас топ-тема є інтернет та технології, а друга топ-тема – це у нас спорт. Давайте подивимося на топ-тен топікс, які, згідно численним опитуванням, є популярними, які мотивують учнів в усьому світі, в тому числі і в нашій країні. Це перший топік. Підлітки обожнюють читати про відомих людей. Будь-то актори, будь-то співаки, будь-то публічні особи, але учні обожнюють читати, обговорювати життя, плітки відомих людей. Друга така тема – це стилі та тренди, які популярні серед підлітків. Потім у нас іде музика, потім у нас ідуть різні рев'ю. Ми з вами знаємо, що підлітки скоріше повірять тому, що написано в інтернеті про книгу, або про фільм, або про підручник, або про будь-що, ніж вчителю, ніж дорослій людині. Top 10 lists. Вони обожнюють це робити. Будьте певні, якщо ви дасте своїм учням завдання створити top 10 most popular movies in our school, вони залюбки це зроблять, ніж ви їм будете про це розповідати. Технології, стосунки, краса, майбутнє та розваги, включаючи і спорт. Отже, якщо ви відкриваєте зміст підручника, за яким ви працюєте, і бачите хоча б дві третини таких тем, будьте певні, це вдало вибраний підручник, і учні залюбки будуть виконувати ті завдання, які ви від них вимагаєте. Хочу навести коротенький приклад. Це текст для читання з рівня B1 Gateway. Ви бачите, це інтернет-рев'ю. В нього є назва Slow TV. Текст навмисно я зробила малим, щоб ми не читали цей текст. Якщо підліток бачить таку назву, принаймні йому буде цікаво, що це за телебачення таке, про що йдеться. Насправді цей текст для читання, він про реаліті-шоу. Реаліті-шоу, щоб наші учні не казали, але вони їх дивляться, вони їх обговорюють у різних форматах. Або ось такий текст для аудіювання. Ви бачите, це текст для аудіювання, присвячений Вікіпедії, де учні залюбки будуть уважно слухати цей текст, оскільки це їхній світ, вони знають, що це таке, їм буде цікаво дізнатися, що там автори вигадали про Вікіпедію, чого ми ще не знаємо. Метою автора було, з одного боку, підібрати інтересні для підлітків тексти. З іншого боку, ці тексти мають бути такими, які збагачують лексичний запас учнів, який багатий на
граматичні структури, і нарешті тексти, які провокують те, що наразі в нашій країні стало досить суттєвим, і про це кажуть всі методичні рекомендації до викладання іноземних мов в школі, це critical thinking. Кожний текст для читання в курсі Gateway, незалежно від його рівня, він обов'язково закінчується ось такою рубрикою Critical Thinking. Чому така рубрика? Бо самий зміст текстів, він провокує Critical Thinking. Наступна річ, яка вбиває мотивацію та інтерес учнів, це граматика. Ми з вами знаємо, без граматики ми нікуди не дінемося. Ми обожнюємо проводити уроки з граматики. Проте часом ми забуваємо, що для більшості наших учнів граматика іноземної мови, і саме англійською, вона є складною. Вона дуже часто не має аналогів в рідній мові, і в першу чергу це стосується системи дієслівних часів, де в українській мові у нас є минуле, теперішній, майбутній час, а в англійській мові ми знаємо 16 граматичних часів у active voice і стільки ж майже у passive voice. Коли дитина бачить, особливо підліток, що це щось складне для нього, що він з першого разу не розуміє, він втрачає інтерес, він втрачає мотивацію, ви розумієте і знаєте, як ваші учні реагують, коли ви кажете «Okay, today we are going to have a lesson in grammar, the topic is present perfect». Вираз їх обличчя вам каже про те, що вони демотивовані вже з самого початку уроку. Проте автор Gateway зробив уроки з граматики такими, які мотивують учнів. Як він це зробив? По-перше, вправи. Він це зробив за рахунок змісту вправ. Вправи, які пропонуються для відпрацювання граматичних структур, вони є дуже цікавими і відповідають інтересам підлітків. Зараз на слайді ви бачите практичну вправу для відпрацювання relative pronouns and relative clauses. Можливо, не для всіх вчителів людина на фотографії про щось каже, проте це дуже відома і популярна актриса, яка грає одну з провідних ролей у серіалі «Гра престолів». І сам текст, він, його зміст про те, як ця актриса вчилася розмовляти штучно створеною мовою спеціально за сценарієм цього фільму, з якими проблемами вона стикалася і як вона з цими проблемами поралася. Або ось така вправа. Учням пропонується для відпрацювання ступенів порівняння прикметників порівняти дві фотографії. На фотографіях дуже популярний, дуже відомий підліткам співак, це Джастін Тімберлейк, якого вони обожнюють, якого вони слухають, він молодий, привабливий. І учням пропонується порівняти фотографію, яким він був раніше і яким він є зараз. Це досить популярна серед підлітків гра, ви знаєте, знайди 10 відмінностей. Тобто їм цікаво буде і співпрацювати в парах, і розмовляти, тобто вихід на усне мовлення, відпрацьовуючи граматичну структуру, але вони не будуть думати про те, що ага, я роблю це, щоб відпрацювати ступені порівняння прикметників. Ні, вони будуть робити це, що їм дійсно цікаво. Зараз на екрані ви побачите ще кілька вправ на відпрацювання граматичних структур. Я прошу написати вашу думку, чому вашим учням-підліткам можуть бути цікаві виконання цих вправ. Отже, перша вправа – це «попрацюй з партнером». І вгадай, чи стверджувальні ці речення, чи заперечні ці речення. І далі запиши повні речення. Це відпрацювання структури past simple statements, past simple negatives. Чому ця вправа має бути цікавою вашим підліткам?
Так, дійсно. Вікторія, дякую. Бо вся вправа присвячена розмові про відомих людей. Про Бійонс, про Брюса Уілліса, про Бреда Піта, про Джонні Деппа, про Джулію Робертс і так далі. Наступна вправа. Це, до речі, не граматика, це текст для читання, але як ви вважаєте, чому вашим учням-підліткам буде цікаво прочитати цей коротенький текст, який, до речі, є діалогом, і виконати досить складну вправу і досить важливу вправу, бо ви бачите це завдання екзаменаційного зразка «Matching paragraphs to headings». Так, бо цей текст не є просто текстом, надрукованим у підручнику, це те, що наші учні роблять щоденно. Це смартфон або iPhone, I'm not sure about what device it is. І це те, що вони роблять щоденно і майже щохвилинно. Тобто формат завдання для них є цікавим і мотивуючим. Наступна вправа. Це завдання, ви бачите, яке дуже схоже на п'яте завдання нашого тесту ЗНО. Про це з рівня А2, це Use of English, Gap Filling. Чому ця вправа має бути цікавою для підлітків? Так, бо Її зміст цієї вправи – це зміст про те, як підлітки проводять свій вільний час в інтернеті. І ще одна вправа – вправа 6А. Ви бачите, це вправа на відпрацювання питальних речень та коротких відповідей у past simple. Чому учням має бути цікаво виконати цю вправу? Вона сучасна. Це запитання про відомих людей, так, і це пов'язано з їхнім життям. Дуже дякую вам за ваші відповіді. Що пропонує автор Gateway ще зробити? Він пропонує вправи, звичайно, це не на кожній сторінці, але вони з'являються досить регулярно. Він пропонує гратися з підлітками, але ця гра має бути навчальною. Наприклад. Це з рівня B1. Завдання у ваших учнів таке. У вас є одна хвилина, шановні учні, подивитися на цей малюнок. За хвилину ми закриваємо підручники, і ви маєте пригадати, що хто робив на цьому малюнку. Рівно одна хвилина, і після цього картинка зникне. Що відбудеться насправді на уроці? По-перше, ваші учні 100% всі будуть дуже уважно дивитися на малюнок, намагаючись запам'ятати всі деталі, бо для них це челендж, бо це змагання, бо зараз за хвилину мій вчитель буде перевіряти, хто є найспостережливішим. По-друге, вони будуть розмовляти. Коли вони будуть розмовляти, вони не будуть розуміти, що вони відпрацьовують якусь граматичну структуру. Їм буде здаватися, що це змагання, хто з нас найспостережливіший. Проте ми, вчителі, розуміємо, що ця вправа – це відпрацювання досить непростої структури, а саме past continuous tense. Ще одна вправа – це з рівня А1+, це вік приблизно 10-11 років. Популярна вправа – порівняй два малюнки. Така вправа має на меті для вчителя відпрацювання не тільки граматики, а й лексики за певною темою. Крім того, ми таким чином відпрацьовуємо дуже важливу річ, як опис малюнка. Проте це розуміємо ми, коли ставимо мету уроку. Що ця вправа для ваших учнів? Для ваших учнів ця вправа є грою. Пропоную вам дуже швидко надрукувати одну відмінність між цими двома малюнками. Так. Dots,
stars, book, clock, time, camera, write an SMS, hair. Thank you very much. Насправді, я думаю, що те, що ви робите зараз, це те, що будуть робити ваші учні. Ви зараз не думаєте про граматику, ви її вживаєте. Ви зараз не думаєте про лексику, ви її вживаєте. Саме це і відбуватиметься з вашими учнями, коли ви дасте їм таке завдання. Наступна ідея автора підручника Gateway – це різноманітні квиз, який він називає Challenge Students General Knowledge. Ну, ось така вправа, наприклад, з рівня А2 учням. Ця вправа, до речі, вона відпрацьовує ступені порівняння предметників, але відпрацьовує вона у досить незвичайному форматі. Учням пропонується відповісти на запитання з галузі General Knowledge. Наприклад, Turkey is bigger or smaller than Mexico? Або in July it is hotter or colder in Kyiv than in London? Або Great Pyramid of Giza is more modern or older than the pyramid at ця дуже складна назва Chichen Itza. Насправді вашим учням буде цікаво дізнатися, яка ж правильна відповідь. Вони, виконуючи цю вправу, вони, по-перше, будуть розмовляти, по-друге, вони будуть писати, але ні в якому разі вони не будуть думати про те, що зараз вони відпрацьовують ступені порівняння прикметників. Ще одна ідея автора – це надати цікавий зміст вправ. Ну, наприклад, це з рівня B1. Перед вправою є такий малюнок, і учням пропонується перед виконанням вправи на відпрацювання певного граматичного явища подумати і сказати, як ви вважаєте, що ця людина на фотографії робить. Учні висловлюють свої здогадки, а потім вони виконують вправу. До речі, вправа на досить складне явище для всіх учнів, які вивчають англійську мову, це відпрацювання second conditional. Але зміст цієї вправи, а ця вправа йде з темою професії, ця вправа за змістом – це текст про дивніші професії у світі. Ну, наприклад, if people better, this first job wouldn't exist. Тобто людина на малюнку з попереднього слайду, це його професія. Він збирає з дна водойми м'ячі для гольфу. Або believe it or not, some people taste dog food. Тобто зміст цього тексту, він просто цікавий і не тільки підліткам, а навіть і вчителям, незалежно від нашого віку. Але відпрацьовується вправа саме second conditional. Ще одна річ, яку робить автор підручника, він пропонує відпрацьовувати граматичні явища у досить творчій манері. І прикладом є, знов-таки, відпрацювання second conditional у вправі, яка називається solving dilemmas. Ну, наприклад, when you arrive at school, you see that you aren't wearing shoes. You are wearing your slippers. What would you do? І таких ситуацій є декілька. Від учнів пропонується попрацювати, спочатку зробити нотатки, а потім попрацювати в парах або в малих групах і поділитися своїми ідеями. What would you do if? Знов-таки, виконуючи таку вправу, учні не будуть думати, що вони вчать граматику або відпрацьовують граматику. Виконуючи таку вправу, учні будуть вживати граматику, бо для них це засіб виявити свою креативність. А це для підлітків теж є досить важливим. Є дві наступні проблеми, ви бачите. Проблема mixed abilities, classes or groups і додаткові вправи. Ці проблеми автор курсу Gateway вирішує наступним чином. У робочому зошиті кожного разу,
Коли ми відпрацьовуємо граматику та лексику, є такі вправи, які називаються Grammar Challenge для граматики та Vocabulary Extension. Що такі вправи дають нам, вчителям? 5 вправ виконують абсолютно всі учні. Найбільш сильним учням, які швидко виконують вправи, яким легко виконувати ці вправи, ви даєте ось той самий челендж або ось той самий екстеншн. Вам не треба нічого для них додатково вигадувати. Вам не треба думати про те, чи співпадає це з віковими особливостями, з рівнем наших учнів. Це все за вас зробив вже автор. Тобто у нас є вже в робочому зошиті вправа, яку ви можете використати на уроці з більш сильними учнями, поки менш сильні учні виконують інші вправи. Ще одна опція, яка вирішує проблему Mixed Ability Groups та додаткові вправи на відпрацювання, це ресурсний центр вчителя, який є, доступ до якого є в кожного вчителя, який працює за цим курсом, де, як ви бачите у себе на слайдах, у вас є готові вже для використання вправи до кожної граматичної теми, які називаються Grammar Practice Revision. Це для повторення, або якщо ви вважаєте, що тих 8 вправ у підручнику та 6 вправ у робочому зошиті мало і треба ще, вам не треба вигадувати ці вправи, вони вже є готові. І є Extra Grammar Practice Extension. Це готові для використання вправи для більш сильних учнів. Тобто цієї однієї вправи в робочому зошиті вам, здається, не вистачає. Ви хочете сильним учням дати ще більше. Ось, будь ласка, не треба нічого вигадувати, воно вже є в готовому вигляді. Крім того, в тому ж самому ресурсному центрі є ще один розділ додаткових вправ з граматики, який називається Grammar Communication, тобто якщо ви вважаєте, що вам треба попрацювати з Production of Grammar Structure, ось у вас є Worksheet Grammar Communication з розробленим планом конспектом уроку, ви бачите його праворуч, та завданнями ліворуч для учнів. Наступна низка проблем. Нам потрібно, щоб був інтересний зміст. Ми навчаємо Digital Natives, і це є важливим, бо вони не випускають з рук свої гаджети, щоб ми не робили. Ми навчаємо учнів з різним темпом засвоєння навчального матеріалу. У нас є проблема, коли у нас перший урок у розкладі або останній проблем у розкладі, коли один-два учні або проспали перший урок, або не дійшли до останнього уроку, або учні, які хворіли протягом тривалого часу, або досить популярна річ в нашій країні, яка називається карантин через різні епідемії, або через низькі температури, або через відключення опалення. І тобто у нас немає занять, але програму треба якось виконувати. У нас є проблема, що нам не вистачає на уроці часу для відпрацювання граматичних структур, бо досить багато часу уроку займає пояснення цієї граматичної структури. А також перед нами є проблема, що учні не вміють самостійно здобувати знання. І ось всі ці проблеми, ви бачите, їх чимало. Автор курсу Gateway пропонує вирішити за допомогою тієї інновації, яку він включив до курсу. Ця інновація називається Flipped Classroom. Багато з вас вже чули, що це таке. Я трошки нагадаю, що традиційно у нас вчитель дає пояснення і презентує інформацію, в даному випадку граматичну структуру. Учні слухають, запам'ятовують. Часу в нас на уроці на практику не вистачає, тому більшість вправ вчитель задає додому. Це так робиться традиційно, в цьому немає нічого поганого. Але що пропонує автор? Автор пропонує перевернути цю річ і
пропонує пояснення граматичного матеріалу подивитися вдома, виконати певні вправи на розуміння цієї презентації і тоді в класі відпрацьовувати нову граматичну структуру. Зараз подивимося, як це працює в підручнику Gateway. Flipped Classroom Videos, вони супроводжують презентації граматичного матеріалу в кожному розділі кожного рівня. Вони досить короткі, від 3 до 5 хвилин, і ці презентації робить автор курсу Gateway Девід Спенсер. Ці відеопрезентації супроводжуються worksheets, доступ до яких є не тільки у вчителя, як і у учня. До речі, я хочу сказати, що ці відео завантажуються за кодом доступу у підручнику як у вчителя, так і у учня. Тобто вже немає виправдання тому, що у мене немає інтернету, у мене зламався комп'ютер. Вони працюють абсолютно на всіх пристроях. І ці відео завантажуються, тобто завантажив відео і дивишся його там, де тобі зручно. Worksheet, який супроводжує відео, він методично відповідає правилам навчання аудіювання, тобто у нас є pre-watching or pre-listening, while watching or while listening і post-watching or post-listening. І зараз ми подивимося приклад такого коротенького відео. Ми не будемо дивитися його все, щоб не витрачати час нашого вебінару, але ми подивимося трошки, щоб ви мали уявлення про те, наскільки зрозуміло і наскільки візуально автор робить цю відеопрезентацію через відео. Hello, welcome back to another Gateway Flipped Classroom video. Do you remember Carla Vega? She's Spanish, but at the moment she's in a school in the UK. Я хочу тут трошечки зупинитися і прокоментувати дуже важливу річ, адже і перше видання, і друге видання Gateway, воно відомо тим, що вся граматика, яку ми презентуємо та відпрацьовуємо, спочатку з'являється, а у нас граматики на кожний розділ дві, вона вперше з'являється у тексті для читання, і приклади для пояснення граматичного матеріалу, вони беруться саме з тексту для читання. Ви зараз у відео побачили і почули, що автор і у відео, і це буде і у worksheet для дітей, пам'ятаєте героя тексту для читання і коротенько переказує, про що цей текст був, а цей текст для читання був на попередньому уроці. Let's look at the position of these different things and the prepositions we need. Above the bed, there's a notice board. There's space under her bed to put things. Near the bed, there's a radiator. There's a reading lamp on the desk. In front of the desk is a chair. Behind the desk, there's a window. There's a wardrobe next to the desk. There are a lot of things in the bedroom. Can you see? There's a copy of Gateway in the classroom. Where is it? What preposition do we need to complete this sentence? Тобто ми з вами отримали уявлення, вибачте, про те, що собою являють ці відео. Я бачила коментар «I doubt they will do it themselves». Насправді для учнів-підлітків
це є цікавим. Проте я буквально за хвилину покажу, як ще можна ці відео використовувати, якщо ви сумніваєтеся, що учні самостійно це будуть робити. Зараз ми повернемося до презентації. Такі відео, до речі, вони вирішують дуже велику низку речей у нашому викладанні англійської мови. По-перше, це сприйняття мовлення носія мови. Девід Спенсер є британцем, і ви почули, що в нього дуже гарна вимова, дуже гарна артикуляція. Відео, яке ми бачили, це відео для рівня А1+, отже, його мовлення є дещо уповільнене для того, щоб учні почувалися себе комфортно. По-друге, ви бачите знак оклику «Watch the video as many times as necessary and do the exercises». Тобто, маючи таку відеопрезентацію граматики, ми для себе вирішуємо досить велику проблему. Коли ми, вчителі, пояснили учням певну граматичну структуру, начебто її відпрацювали, учень прийшов додому і взагалі він нічого не пам'ятає. Не пам'ятає, треба якось виконувати домашнє завдання, а я нічого не пам'ятаю. Таке відео є допомогою учню пригадати, бо презентація є досить зрозуміла, вона є візуальна, вона містить безліч прикладів. І учень може подивитися цю презентацію стільки разів, скільки йому потрібно для того, щоб остаточно зрозуміти граматичне явище. Наталія, я бачу ваше запитання. З цим підручником можна починати працювати з 5 класу, і ця лінійка триває по 11 клас включно. Що ми робимо далі у класі? А далі принцип роботи з граматикою у курсі Gateway, він називається Grammar Discovery, or Guided Discovery. Тобто учням не дають одразу готові правила формування, правила побудови граматичної структури або правила вживання. Їм пропонуються такі вправи, які спонукають їх самостійно зробити висновок і вивести дедуктивно-граматичне правило. Якщо це слабка група учнів, ви бачите, у них є grammar reference. В кінці кожної теми, в кінці кожного розділу у них є ось така штука, вона називається grammar reference, де є зведені правила у звичному для нас вигляді. І такий grammar reference, він ще привчає учнів до самостійної роботи. Отже, підсумовуємо, що у нас з граматикою. Граматичне явище вперше з'являється і напряму пов'язане з текстом для читання. Після цього у нас є урок з граматики, який супроводжується відеопрезентацією від автора. Граматика – це guided discovery і низка тренувальних вправ на відпрацювання з обов'язковим виходом в усне мовлення. Я показала вам лише один спосіб, як можна використовувати Flipped Classroom Video, але цих спосібів є декілька. Наприклад, учні, які пропустили заняття, прийшли наступного уроку і кажуть, а мене не було на попередньому уроці, а ви пояснювали граматику, а мене не було, я не можу нічого робити. Зараз в них вже немає цього виправдання, бо в них є відео, де людина досить чітко і зрозуміло пояснює їм те граматичне явище, яке ви, з яким ви працювали на уроці. Ви можете завершити свою власну презентацію граматичного явища на уроці, сказавши, а тепер давайте подивимося ще й відеопрезентацію від автора для закріплення того, про що ми зараз говорили. У нас є ще один варіант, коли тема закінчується, ми готуємося до перевірочного тесту або перевірочної роботи, і це варіант, як повторити вдома граматичне явище, якому буде присвячений тест. Крім того,
це може бути просто альтернативою презентації в класі. Тобто, якщо ви вагаєтеся і не вірите, що учні подивляться самостійно це вдома, ви можете замість того, щоб ви пояснювали граматичне явище, показати це відео в класі, а далі, якщо ще залишилися певні запитання, просто його прокоментувати. Останній на сьогодні челендж, про який ми з вами будемо говорити, кажу про сьогодні, бо проблем дуже багато і неможливо всі, про всі ці проблеми поговорити в рамках одного вебінару. Це проблема того, що зазвичай ось що думають наші учні-підлітки. Те, що чому нас навчають в школі, не має нічого спільного з життям поза межами школи, воно мені не знадобиться, коли я закінчу школу, то навіщо мені це вчити? Цю проблему автор Gateway вирішує за допомогою окремих уроків, які називаються Life Skills. Для тих, хто не знає, хочу сказати, що саме за інтеграцію життєвих компетентностей у вивчення англійської мови на всіх етапах навчання Macmillan Education в 2015 році отримав найвищу нагороду Британської ради в Лондоні. Це нагорода називається ELTONS. Життєві компетенції – це те, на чому базується новий державний стандарт як початкової, так і базової середньої освіти. Життєві компетенції і загальнонавчальні компетенції – це те, що прописано в наших державних програмах з англійської мови. І це те, що вам не треба знов-таки вигадувати, воно вже є в готовому вигляді. Воно знаходиться всередині кожної теми. Вони ці уроки з навчання життєвих компетенцій, з розвитку життєвих компетенцій, вони тематично, лексично і граматично зв'язані з темою, яку ви опрацьовуєте. Вони не відірвані від загальної теми, над якою ви працюєте. Вони їхньою метою не є презентація нової мови. Їхньою метою не є підготовка до іспитів, і метою таких уроків також не є навчання певним стратегіям. Ці теми ви бачите зараз на екранах. Захист себе у мережі інтернет. Чи важливо це нашим учням-підліткам? Гадаю, що важливо. А ви розумієте, що такий урок, він буде всередині теми сучасні технології. Або preparing presentations, identifying selling techniques, organizing your studies, learning through literature, learning some basics of first aid. Кожен такий урок завершується обов'язковою проєктною роботою, яку можна виконувати як в класі, так і задавати її як домашнє завдання. І ця проєктна робота, вона вже спланована, і учням лише потрібно виконати пункти плану. Я хочу, щоб ми зараз дуже коротенько подивилися уривок з такого відео, бо це друге відео у кожному розділі. Це рівень Auden+, тема preparing presentations. Дуже важлива річ, особливо ми пам'ятаємо рівень A1+, це або 5-й, або 6-й клас, коли всі вчителі-предметники вже задають створити презентацію та захистити її, проте жоден вчитель-предметник не пояснює, як цю презентацію робити, бо на це немає часу. Учні працюють і працюючи в парах в усному мовленні. Вони читають тексти і відповідають на запитання. Тут є завдання, які провокують їх сказати, що не так з цими слайдами, тобто як не треба робити. Вони читають ще один текст, який каже, яких помилок слід уникати, коли ви готуєте презентацію. І нарешті вони дивляться відео, уривок з якого ми зараз з вами подивимося. Okay, let's start. Oh wait, the computer doesn't work.
Oh yeah, I had to click this button. Wait, wrong one. There we go. Yeah, so let me tell you about Futuroscope. Futuroscope is a big technology theme park in France. Millions of people visit it every year. Чи знайома вам така ситуація? Так, це відео є постановчим, тобто відео створювалося навмисно таким чином, щоб наживо показати нашим учням, які навчаються у 5-му або у 6-му класі, як це виглядає з коли на це дивляться і чому цього не треба робити. Більш того, у worksheet, який є і в учня, і вчителя, і завантажується за кодом у підручнику, учням пропонується оцінити презентацію за певними критеріями, і це ті критерії, за якими ми, вчителі, оцінюємо презентації наших учнів, проєктні роботи наших учнів. І є низка запитань, які допомагають учням зрозуміти, що було не так і як зробити інакше. Наш сьогоднішній вебінар добігає кінця. Перед тим, як я з вами попрощаюся, і ми будемо заповнювати форму для отримання сертифікату, я хочу показати вам ще одне дуже коротеньке відео, воно буквально одну хвилину. Я на початку казала, що курс Gateway не є новим. Він вперше з'явився в 2010 році, його перше видання, і це друге видання, яке з'явилося минулого року. Курс є надзвичайно популярним у багатьох школах нашої країни. Це курс, який готує до ДПА та ЗНО, але дає набагато більше, ніж просто екзаменаційна підготовка. Я бачила коментарі, що колеги були на нашому заході, коли автор курсу Gateway Девід Спенсер приїздив до України. І на одному з таких заходів вчителі, які працюють за курсом, вони давали інтерв'ю і казали, що саме їх приваблює у курсі Gateway. І ми зараз дуже коротенькі декілька інтерв'ю подивимося. Це інтерв'ю вчителів з міста Одеса. І це не воно, вибачте, це не той файл. Одну хвилинку. Здесь есть вся линейка, хвилинку, которая сопровождает ученика на всем пути изучения. Вот это мне, наверное, больше всего нравится у них. Мне очень нравится подход, когда грамматику можно учить, именно открывая ее для себя, как интересную головоломку. И такое открытие, оно гораздо более ценно для ученика. Эти пособия помогают эффективно подготовить детей к сдаче ДПА, ЗНО и просто для собственного удовольствия поработать с этими учебниками. На цьому я хочу вам, шановні колеги, подякувати, сказати про те, що це не всі проблеми, які постають перед сучасним вчителем. І за 2 тижні у нас буде ще один вебінар, присвячений вирішенню проблем на уроках у середній школі. Я хочу підсумувати, що основною метою автора курсу Gateway було мотивувати учнів завдяки текстам і змісту вправ, які були б цікавими підлітками, відповідали їхнім віковим особливостям. Другою метою автора було підготувати учнів до життя поза межами школи через навчання англійської мови, а також допомогти учням бути успішними на випускних та вступних іспитах з англійської мови. Зараз на екранах у вас з'явиться анкета, після заповнення якої ви зможете завантажити
сертифікат учасника нашого сьогоднішнього заходу. Я дякую вам за вашу увагу. Я дуже рада була вас всіх сьогодні бачити і чути. Дякую вам за вашу співпрацю. І до зустрічі на нашому наступному вебінарі. Слідкуйте за нашими новинами на сайті. На наступному вебінарі ми будемо говорити про такі проблеми, як оцінювання учнів, варіанти оцінювання. Ми будемо говорити ще про пошук додаткових і підготовку додаткових матеріалів. Ми будемо говорити про ресурси, які курс Gateway пропонує вчителю готовий для використання, про методичну скорбничку вчителя, про те, як за допомогою курсу Gateway вчитель може зекономити свій не тільки робочий час, а й свій вільний час і вивільнити його для того, щоб зайнятися собою, а це теж є